по-дурному тринькати гроші – це у нас така традиція. Ну, ми ж багата країна. Можемо дозволити палити субсидований ліміт газу, при цьому відкривати навстіж вікна і двері. Або встановлювати пластикові стовпчики для позначення державного кордону майже по 10 тисяч гривень за штуку, а їх планують розмістити близько 7 тисяч. За такі гроші стовпчик повинен сам порушника зловити, наряд викликати і рапорт написати. Кошти на облаштування кордону із Росією нині освоюють ударними темпами. Кінець року, треба їх швидко закопати, щоб не пропали. А як закопують і хто на цьому гешефт зробить, у спеціальному репортажі Артема Кулі. Рік рішучих обіцянок – 400 мільйонів гривень і всього кілька місяців реальної роботи. З 2000 кілометрів сухопутного кордону між Україною і Росією закрили тільки десяту частину. На сьогодні проєкт «Стіна» перебуває на етапі решета чи друшляка. Кому як подобається. На даний момент вже вирито понад 200 кілометрів протитанкового рову, обладнано вже близько 200 кілометрів контрольно-слідових смуг, обладнано фортифікаційні споруди поблизу пунктів пропуску та інші споруди, які передбачені цим проєктом. Сумська область – український кордон із країною-агресором. На крайній рубіж нашої держави вказують лише поодинокі блакитні таблички уздовж лісу. Місцеві про грандіозні плани зведення захисного муру ні сном, ні духом. Так а що тут пройдуть озички? Ну, простить, ми вже в Росії. Ніхто у нас нічого не строїть. Абсолютно. Сільсовіт, що поставив забори, все. По селу до половини, бо ж ніхто. Ніяк, і така, що нам Росія буде строїти, чи що? Проїхавши уздовж кордону, натрапляємо на шматок огорожі, оточений річкою. Судячи з вигляду, саморобний. Стоїть тут символічно. Ось це диво архітекторського мислення і є щось на зразок паркану з Росією. Перетнути його можна простіше простого. Все, ми в Російській Федерації. Якщо це вложені мільйони, так я не знаю, тут 100 гривень хватить зробити. Місцеві розказують, як через діру в паркані ганяють худобу. Давно і постійно. Рекламовану столичними чиновниками стіну знаходимо у пункті Катеринівка. Двометровий рів, земляний насип, металева сітка – власне і весь амбіційний проєкт. Основна робота буде проводитися з 2016-2017 роках. От. На сьогоднішній день у нас зроблено металеве сітчате загородження. 6 кілометрів, 220 метрів, і протитанкового рову 6 кілометрів. Було витрачено 3 мільйони 576 тисяч гривень. Це в сукупності з ровом чи окремо? Ні, це тільки паркан. Як у нас заведено, в рапортах для преси завжди все парадно. Кожне слово фільтрується керівництвом. Реальну картину прикордонники відверто змалювали в інтерв'ю телефоном. Далі – лише свідчення, імен не називаємо. Чому поміли все на контрабанду? Контрабанда як їздила, так і їздила. На Батьківці построїли укріплення, приїхав генерал з Києва приймати укріплення. От. І сказав, що це все укріплення повинно бути на 1,5 метра далі від пропуска. На завтра приїхав екскаватор, це все загорнув і по-новому почав пропуск. На зведенні стіни прикордонники ще й нагріли руки. Далекобійників з інших країн пропустили через благодійну акцію. В'їжджаєш в Україну – подаруй солярки для екскаваторів, які риють рови на кордоні. В Росії вона все одно дешевша. Як копати, схоже, не потрудились пояснити, а самі підрядники і не збагнули. Екскаватор, або комплекс називається, я не знаю, уточніть. Копав яму, він більше 2 метрів в глибину не мог, але для економії він брав метр ширини і 1,5 ступені. І землю висипав на сторону російської території. Здавалося б, логіка зрозуміла навіть для малюка. Рів, землю з якого виконали в бік країни-агресора, є дитячою забавкою для ворожої техніки. Танк, оснащений ківшом, перетне цю перешкоду за лічені хвилини. А це – кордон на Харківщині. З літа тут нагородили 70 кілометрів паркану та вирили 140 кілометрів рову. Ще стільки ж, бо знаяк мають встигнути викопати до кінця року, тобто за 10 днів.
Не на всій ділянці в такому конструктиві проходить роботи в зв'язку з тим, що різні складки місцевості, які не дозволяють зробити або вал, або поставити паркан. Ліса, посадки і болота. Тому конструктивно там змінюється даний конструктив. На стратегічних ділянках добудовують фортифікаційні споруди – доти, бліндажі та вежі. В офіційних коментарях цифри не називають. Все зі слів самих прикордонників. Построїли вишку, яка шатається не то, що навіть вітер немає, просто лізе шатається. На яку списали 1 500 000 гривень, а построїли за 300 тисяч. Це адекватна ціна? За 3 роки стіна з'їсть 4 мільярди гривень. 4 мільярди. І це вже вдвічі урізана ціна. Голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко оцінив вартість усіх ліній укріплення на 1 кілометрі кордону у 3,5 мільйони гривень. На хвилинку – 1 метр – 3,5 тисячі. Ймовірно, іноземці і ті зроблять дешевше. Набагато простіше вкрасти там, де багато грошей і де багато будується. Замість того, щоб розвивати сферу інформаційної безпеки, сферу безпеки і оборони, воруються просто гроші. Напевно, що я не можу стверджувати, на 99%, що вони воруються. Передбачалось, що європейський вал стане бар'єром для контрабанди нелегальних мігрантів і військової техніки. Та в це не вірять і самі прикордонники. Фахівці не на камеру припустили, якщо танки і наступатимуть, то по дорозі. Рови – для краси. А контрабанда, як уже казали, нікуди не ділась, а тільки здорожчала. Ти вважаєш, що це стіна, європейський вал, як було так, сказано Арсенієм Петровичем. Но в реальности оно просто такая европейская яма получилась. Такая, оно просто очень длинная и не на всю территорию. Она была для того, чтобы какие-то грибники не попали в одну или в другую территорию, или вообще там на обычных машинах легковых, чтобы тоже ее не преодолели. Это, конечно, нужно. Прикордонники ледве встигають за календарем. Після гучних заяв прем'єр-міністра пройшло 9 місяців простою. Підрядні організації в темпі вальсу надолужують згаяний час. Не скажу, що ми встигаємо зі 100% проведенням робіт, тому що виникають певні задачі, які на деяких етапах нас тримують. Погода так само є важливим фактором, який впливає на темп робіт. Але ми десь на 85-90% встигаємо виконувати ті роботи, які передбачені планом. Проєкт «Стіна» все більше скидається на особистий піар високих посадовців. Сотні мільйонів гривень викидають на звичайний ріф та металеву сітку. І це не враховуючи втрат від завищеної вартості робіт і буденних крадіжок. На будівництві свавілля, безлад та нажива. А бізнес на прозорому кордоні як був, так і процвітає. Хіба що ставки зростають. Артем Куля, «Дістало».